Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ми, друзі, давно вже не було відео на каналі, трошки був зайнятий, працюю. Ну і ще й зараз, просто зараз неділя, вирішив приїхати до свого друга тут, зняти вам відео огляд такого тракторця, трошки порозказати, показати його, мій друг Богдан. Трошки розкажемо, покажемо. Прикупили вони такого тракторця. Думаю, зніму вам відеоогляд. Буде, думаю, цікаво для когось навіть полезне таке відео буде. Покажемо, розкажемо. Ну що, друзі, почнемо з двигуна. Двигун 12 кінських сил від мотоблока. Такий. Це не десятка, він похожий, але це дванадцятка. Це вам кажу зразу, не путайте, бо це... Я зразу теж сказав, що це десятка, а це, оказується, дванадцятка. Десь тут була маркировка, вона там не видно. Ну, 12 кінських сил. Може, не знаю, вон та табличка є, може, не знаю, покажу вам. Ой, може буде видно зараз. Фокусіруйся. О, бачите? Отакий тракторець. Заводиться він з стартера, бачите, ось стартер є. Трошки був. Зачепили кущі, там побили стекло, ну це таке. Тракторець ще, можна сказати, новенький, ще він толком нічого не робив. Ним тільки так щось привезти, одвезти робили. Такі роботи значні не робили. Ручна тут навіска. Такий речах ось. І така. Є до нього окучники, є до нього косарка роторна. Що це ще до нього є? І є до нього, друзі, ще фреза і ще розпашка, щоб викопувати картоплю. Резина задня тут на 12, R12, передня R14, це з запасок з легкого автомобіля. Рульова колонка тут, бачите, друзі. З Жигуля стоїть якась. Вроді, да, Жигуля. О, така, такий рульовий механізм. Так все по-простому. Передній міст. Бачите, так цапфи, все. Повороті ці кулаки, так все по-простому все зроблено. Такий корпус, ось, бачите, качелька на почіпниках тут ось. Все таке зроблено. Ну, поки витримує, все ходить. Без питань. Два ремні стоїть тут, бачите, на привод. Бачите, передачі тут зроблено так, що тут ось зверху. Обично перероблюють тут ось під сідушкою речах цей, ну тут зробив хтось так. Все, бачите, розблокируються. Праве колесо і ліве колесо. Тут ще ось один що мінус є, що кліренс малий на тракторцьові, але це не дуже значительно, я думаю. Не, значительно, звісно, але може в дальнішому може щось переробимо. Бо тут розвернули цього моста наче трошки. Стоїть один барабан, Жигуля тормозний, і стоїть главний циліндрик теж з Жигулів. Ось, бачите? Так що тормоза є. Все непогано працює. Можна на одному колесі зажимаєш одне колесо тормозом і можна розвертатися почти на місці. Тут стоїть ще, бачите, акумулятор в ящику. Заводиться він з стартера. Ну, такий простенький тракторець. Маленький такий. Укуратний, навіть я сказав би. Ну що, друзі, зараз, звісно, трошки попрошу Богдана, щоб він проїхав, показав, як він їде на понижених, на повишених. Трошки ще для вас поснімаємо. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, погнали. Ну що, давай, пробуй, заводь. Давай спочатку на понижених покажи.
Це так самі понижені, так повзе. Тебе скоріше трошки. Вибір передачі є нормальний тут. Це задня понижена. Це вже повишені? Повишені вже? Це вже він переключив повишені. Зараз ще, друзі, посадимо малого, зараз ще вам покажемо. Ванюк тут проїде ньом, покаже, що легенько він в управлінні непогано їздить, малий. Сідай, Вань, покажи, як ти підписникам, як ти гасаєш. Що, друзі, трошки для вас показали тракторця такого в роботі. Трошки малий покатався, показав вам. Одне, що важко для малого передачі включати, то ми йому передачі включаємо, а так непогано все. Так що, друзі, отаке відео получилося. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.